Відзначили 80-річчя. У Сумському художньому музеї до ювілею митців представили виставку «Два майстри». Що там показали – далі в сюжеті. У музеї представили 12 керамічних пластів гетьмани України Василя Єрмоленка та 7 живописних картин і 3 ескізи Юрія Олександрочкіна. Вони дуже різні, але це особистості, але їх об'єднує одна тема – Україна. Робили, працювали художники і над темою слова полки Ігоревів, і над Україніком, але зовсім інші вони вирішували свої теми, бо це художні твори, бо вони оригінальні, тому вони неповторні ці твори, і вони знаходяться, тому вони знаходяться в музеї. Це два художники, два майстри, які єднають світи. У них Україна в космосі. От дружина говорила, що він першого супутника зобразив. Що от не стільки ця Україна не стала архаїчною, хоч це було в радянські часи, але вони, особливо Єрмоленко, вони сприймають Україну у всесвіті, в космосі. Загалом роботи Василя Єрмоленка представлені у Чернігові, Дніпрі, Києві, Путивлі, Одесі та Сумах. А роботи Юрія Олександрочкіна – в Італії, Польщі, Канаді, США, Німеччині та Японії. Маргарита Сахно, Сергій Сурков. На часі новини.